Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Провів нараду з відповідними службами стосовно підготовки Одеської області до зимового періоду. Дав доручення провести інвентаризацію приєднання теплового навантаження, відпрацювати сценарії взаємодії усіх служб інфраструктури області щодо безперебійного теплопостачання. Також доручив перевірити підготовку персоналу та можливість швидкого усунення будь-яких наслідків у разі пошкодження інфраструктури. Всі мають розуміти, що цього року зима буде дуже непростою, але військова адміністрація робить усе можливе для того, щоб мінімізувати будь-які загрози, що можуть виникати. Тихої всі ночі, все буде Україна!